Віолетта Антоненко тим автобусом поверталася до Миколаєва. Зупинилися на трасі. Через півгодини він нам каже, що зламався шланг від топливної, ми нікуди не поїдемо. Спустя годину він дзвонить шефу, розказує ситуацію, а він йому каже, що автобус ми до вас присилати не будемо, тому чекайте, чекайте. Ми чекаємо ніякої інформації, водій також нічого не знає, люди також панікують. За годину хтось вже на попутках роз'їхався, когось знайомі забрали. Вже через півтори години шеф водію каже, що будемо чекати ніч і їхати на Первомайський ринок шукати цей шланг, бо автобус ми не присилаємо. Ми дзвонили на гарячу лінію на два номери, там нам сказали, що про цю проблему ніхто не знає, хоча нам водій сказав, що він подзвонив на лінію і сказав, що в нас поломка. Виявилося, що не так, збрехав. Всі, кожен з нас подзвонив на цю гарячу лінію, розповів, пообіцяли передзвонити, що вони будуть з цим робити, але мовчать. Через 3,5 години більша частина пасажирів поїхали до Миколаєва автобусом іншого перевізника. Під'їжджає автобус Гаджиїв. Ну так, чисто водійська солідарність, тому він не зупинився. Ніхто нікого не визивав. Підходимо до водія, він каже, 200 гривень до Миколаєва. Що це таке? В итоге домовилися до того, що ті, хто покупав квитки на автовокзалі, ті поїхали безкоштовно. А ті, хто вже безпосередньо на місці домовлявся з нашим водієм Гюнцеля, то вони залишилися на всю ніч. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.